населення Мосівців 900 жителів, каже бібліотекарка села Катерина Шатунська. У її книгозбірні комп'ютерів немає. Люди зараз послуги отримують адміністративні в місті, але для цього потрібний час і потрібні кошти, щоб доїхати до місця. Але ж можна ці послуги отримати і в сільській бібліотеці. Такі навчання можна отримати, передивившись проєкт «Дія цифрова освіта». І за допомогою цього проєкту можна повчити людей, як користуватися і отримати послуги через інтернет. За словами бібліотекарки села Пирогівці Мар'яни Станіславської, вона обслуговує 700 жителів. Каже, у книгозбірні користується власним комп'ютером. Комп'ютерів у бібліотеці поки що немає, тільки робочий, скажімо так, але сьогодні видадуть нам два комп'ютери, які допоможуть нашим користувачам, а їх близько 700, допоможуть нашим користувачам вирішити свої якісь або побутові проблеми, або для навчання знаходити якусь інформацію. Закуплені для хмельницьких бібліотек комп'ютери придбали не за гроші обласного чи державного бюджетів, говорить заступник міністра цифрової трансформації Валерія Іоанн. Мова йде про проєкт, який називається «Дія цифрова освіта». Міністерство цифрової трансформації має велику мету – навчити 6 мільйонів українців цифровій грамотності за 3 роки. Власне, бібліотеки стали нашим основним партнером. І саме в нас є більш ніж 6 тисяч хабів, і переважна більшість цих хабів – це є бібліотеки. За словами директорки Хмельницької обласної універсально-наукової бібліотеки Катерини Чабан, кожна зі 150 сільських бібліотек, обраних для реалізації проєкту, отримує по 2 комп'ютери. Сьогодні в бібліотеці відбувається офіційна передача комп'ютерів, які призначені для сільських бібліотек області. Вони надходять у рамках проєкту «Цифровізація бібліотек». Це проєкт Міністерства цифрової трансформації. Цей проєкт передбачає встановлення в сільських бібліотеках комп'ютерів, які допоможуть населенню навчитися використовувати в першу чергу інформацію з проєкту «Дія цифрова освіта», навчитися використовувати сервіси і послуги, які представлені в мережі інтернет, для різноманітних потреб населення. І в першу чергу для населення сільських громад Хмельниччини. Всього в області 790 бібліотек, із них 682 сільські, каже Катерина Чабан. Комп'ютери мають 280 сільських бібліотек, додає жінка. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.